Тут говорили про речі деякі. Правильні речі, в принципі, правильні. Але, от хлопці, ви, я вас підтримую, абсолютно підтримую. Але, скажімо, навіть якщо прийметься той закон, так? Давайте уявимо собі, що завтра приймається той закон. Ви навіть отримуєте ті гектари землі. Там 10 гектарів кожен з вас отримає для того, щоб будувати. Навіть припустимо, ну це вже казка, що ви взяли його не за 500 тисяч гривень, там, так, да? А за дешево. У вас така війна почнеться. Ви собі не уявляєте просто, між вами, там. Це перше. Все те, що знаходиться в площині надприбутків, завжди буде викликати отакий от супротив. Завжди. Проблема в тому, що ми зібралися тут через 18 років, коли почався розвиватися бурштин. І, ну, на мою точку зору, ця проблема вирішиться дуже просто і дуже швидко. Треба просто захотіти це зробити. Скажу, всі закони, які зараз діють там, в Америці, в Європі, вони правильні, там, написані добре, але вони не, ну, скажімо, нічим не кращі за наші. Але до закону ще потрібен, ну, рівень совісті, да, рівень відповідальності, рівень якоїсь чесності і таке інше. Ну, я вважаю, що проблема нашої країни знаходиться саме в цій площині. У нас цього не вистачає. У всіх у нас. І у вас, і у тих, хто кришує, там, і так далі. Оце є проблема. Оскільки ми знаходимося в такій площині, на мою точку зору, можливо, вона неправильна, але я вважаю так. Цей камінь треба переводити в дорогоцінний. Цей камінь має бути дорогоцінний. Тому що він знаходиться за межею надприбутків. Сьогодні вся Україна там. Ну, от я знаю точно, що всі шукають шляхи для того, щоб десь туди, ну, вклиниться в той бізнес. Ну, чого так? Чому саме зараз так відбувається? Ну, тому що влада поміняла, знаєте, була одна вертикаль, да? Верхушка зараз в Росії сидить, так? От. Ну, але було спокійно, і в принципі ви сюди не приїжджали, так же ж рік назад. Не два роки не приїжджали, собі ходили, в ліс попали, там все нормально, гроші не платили, скажіть, ну, і не в тюрмі зараз, де те зараз перестаєте біля сторіч. А маєте в тюрмі сидіти вже. Ну, там так само, там такі, що кришували. А це ви не маєте? В тому числі. Це ви маєте? Та почекайте, ну дайте я договорю. Чого ви зразу хапаєтесь за якийсь волос? Я говорю про те, що рік назад цим займалися незаконно всі, в тому числі і ви. Тільки ви мали, хлопці, 2 гривні, а там мали 10 гривень, от і все. Але незаконно. 99% цієї піраміди, яку я там показую, так? Ну, і що на бюджет, а маєте йти в бюджет. І оскільки ми знаходимося в такій площині сьогодні, то розділ цими гектарами 5, 10, 15, 20, 5, ну, не вирішить питання. Оскільки будуть війни за цей надприбуток. Так що нічого не робити? Почекайте, я ж до тебе говорю. На чому ви мене перебуваєте? Чому я... Давай, час, все. Значить, я говорю про те, що цей камінь треба зробити дорогоцінний. Це раз. Дорогоцінний. Це раз. То є смола. То не є камінь. Але який виносить великі гроші? Великі гроші. Значить, я вам говорю. Треба привезти його дорогоцінний камінь. Це ж не золото. Цей камінь має давати тільки держава. Ну і звичайно вернемося до совісті. Тому що само собою це не подобається. Ви там були, ви бачили, що вам та держава дає? Ви бачили тих завод, ви були на тих заводах? Де помимо тих камер? А що впевнено? Чого ви впевнено? Я впевнено, що не збудована за державних коштів. Що вона закрита на заводах? Поставте програму. Давайте так, який завод? Ви державний завод. Та й змуди мерцями суть на пуштині. Вони везуть медикуваючи камінь, а погодять по 3 кілограмів. Це все говорить. Зараз ці ваші репліки говорять про те, що ця проблема буде вічна, на жаль. Поки цей камінь, поки ми не перейдемо рівень свідомості. Ну, давайте вернемося 3 дні назад. Чому зараз не в міліції ці хлопці, які приїжджали, да? Чому зараз не вилучена зброя там, да? Чому зараз не заведені кримінальні справи? Чому копачі? Ну це все знаходиться в тій площині, про яку я говорю. Площина
тієї відповідальності українця, яка вона є. Розумієте? Ну ладно. Я висловлюю свою думку, я думаю, що мене зрозуміло багато. Тому чому я тут зараз? Я взагалі не стосувався цієї теми, абсолютно. Я не знав, що, як, Бурштин, це не моя, це не мій округ, скажімо. Я приїхав сюди для того, щоб вийти на діалог з людьми, які цим займаються, скажімо так, яких є на опрацювання. З Миколою Харитоновичем готовий поспілкуватися, щоб він мені розповів про цей закон. Я готовий цей закон прийняти, підтримати, подати його від себе. Готовий створити комісію при обласній раді, так? Готовий бути членом цієї комісії. Готовий приймати там обговорення, давати свої якісь пропозиції.